Ось за окном морози, сніг. І зараз сніг. А хочеться весни вже. Хочеться весни. Як би воно не морозило. Ось. До речі, мені вчора прийшли 4 радочки. Коли вспомню. Веє, завеє, стюжа, хуртелиця, як тут кажуть, завіруха, метель, замість, це все одно і то. І прийшли 4 радочки. Боже, стюжа і вея, над пригожості всякой. Я ж чарувати не вмію. Я прошепчу їм дякую. Ну, а коли про весну, я помню, недзе другі клас в початковій школі в нашій в Тростянці на Лоївщині. Вірш був в початкових класах. Весна, весна жадана, ти прийдеш, знов ти вернешся. Ось, а нас учила наша перша наставниця Соня Кириловна, царство небесное, память светлая. Она ведала, что я люблю верши уже в те часы из детства, и они у меня отлетали только за от зубов. Ось, я ж вийшов читати, а дошки до дошки. Видиш дошки, які були? Не зараз електронні, там, на 2 лапах на дровляних так і стояли в початковій школці в нашій, і не тільки в нашій. Ось, до дошки вийшов. Ось, і почала весна, весна жадана, ти прийдеш, знов ти вернешся, а потім нечто збився, розхвалювався. Бачу, а Соня Кириловна вже почав читати, вона вже 5 у дзьонник, як завсюди, автоматом, мабуть. Як завсюди у дзьонник, і у журнал поставила 5. Ось. А я взяв і збився. І так розхвалявся, і нечто ще більш наблито збився. Ось, але вона розумна і мудра була, вона таки покинула мені ті 5. Ось, але ось до цього часу мені чомусь неємко до цього моменту. Ось. Соня Кириловна, наша перша наставниця, чудовна наставниця, просто професійна, розумна, ось, справдна така. У нас 2 наставниці були. Соня Кириловна в нашій початковій школці, Тетяна Федотовна, вона виконувала директора обов'язки. Ось. І Апанас Трохимович. Ось. Вони нас учили. Чудовні наставники і наставниці. Просто чудовні. Я колись приїхав до батькова, ще вёска буяла. Жива була ще. Прийшов у краму, людей не було. І прийшла вже старенька Тетяна Федотовна у краму. Стали розмовляти, гуторка така добра була, вона розважлива так завсюди. Я кажу: Тетяна Федотовна, скажіть, откуда ви брали сили, терпіння, це все, життя стільки потрібно було віддати дітям, як кожного навчити писати, читати і так далі. Це ж, розумієш, чим справа? Це ж зараз ось в нашому місті дитина повинна йти в школу підготовленою. Вона повинна все відати. Зараз діти в нашому місті, не тільки в нашому місті, ось, йдуть в школу грамотними людьми. Вони настільки грамотні, що я не ведаю. Це так і є. Читають, пишуть, лічать і так далі, і програми, все це зараз йдуть дітки в нашу школу. Такими. А в той час ми прийшли не читати, не писати. І ось я кажу: Тетяна Федоровна, откуда ви брали сили і так далі, і терпіння? Вона мене слухала, подякувала, слухала. Каже: Ведаш, це ж справа така, це наша праця. Наша праця була така. Але кривдно, що з таким очами, з болем, з таким, сказала, горечь така горечь. Каже: кривдно, що пенсія у мене вельми маленька. Вельми маленечка пенсія. І мені так стало горько і кривдно за її, що просто думаю, елки-грелки. Ну,
Як так можна ось таким святим жінчинам, наставникам і наставницям, які учили у всіх початкових школах? Я вирішив справу. І ось таке, скільки все життя віддати, це ж тяжка праця, нервова така. І ось така, каже, маленька пенсія. Так порозмовляли. От. Тетяна Федотовна, Апанас Трохимович нас учив. Нас, казали, у нас група продльонного дня у нас. Він працював з нами, домашню працю, роботу, домашні уроки робили. Потім він нам і кіно крутив, і на балалайці нам іграв і співав. І в ліс водив по гриби і на природу просто. Ну, це ж програма, там, це не просто так, що з столі взяв і так далі. Просто я так удячний наставникам нашим. Зараз можна відео записати, як пам'ять про їх зосталася. Видиш? Чому ні? Чому ні? Нечто я не чув. Ой, Соня Кириловна, Тетяна Федотовна и Апанас Трохимович вельми професійні були, мудрі, ніколи ні на кого голос не повисили, як то я казав. І не возвышалися, пристойно так жили, вели себе, и мы добро учились. Все пятерки, четверки, для нас это не было проблема. Ось така справа. І видиш, це ж ми уже потім пойдеш в Вальковську школу, або із початкової школи вилетів, ти казав. І хто ведає, там, як ти будеш вчитися, це вже інше. Це твоя справа, як уже пойде. А це подмурок твоїх ведів, твоего життя, подмурок, ось у дитинстві тобі дають читати, читання, писання, відносини до всього і так далі. Це вельми тяжко. Здається, просто, але я думаю, це вельми тяжко. Вельми тяжко. Так що вельми вдячні, щиро дякуємо ось наставникам і наставницям. І до їх були наставниці, і після їх. Ось. Ну, от моя однокласниця, яка ходила в нашу школу, ось, Лідочка Ларченко, вона потім працювала в нашій школі тростянецькою наставницею, і був такий час. Ось. Ось. Был такий час. Мы с Кольком Филипенком, Царство Небесное, сидим, коля ее хаты. Сидим, а она на ровере ехала в школу, працювала, потім назад, привітаємося, так. Ось, Ледашек, я що вспомнив. Я колись вельми хотів наладити зустрічу не земляков, а тих, хто ходив колись у нашу Тростянецьку початковую школу. Ходили с городка, с Будища, с Тростянца, з Миколаївки, з Аврамовки ходили, 5 вёсок. Була б цудовна зустріча, цудовна. Я зателефонував своїй землячці, ось, на Брагинщині живе, і для її це нечакана була така ідея. Я б її зробив. Я б наладив ту зустрічу. Наладив би. Ось. Ну, але ось потім коронавіруси, потім всі події, війна ось гэта проклята. Ну, і ще інші є причини. Зараз би навіть коли б не війна, я би це вже не зробив. Ось така справа. Так що наша початкова Тростянецька школа і наставниці наші цудовні. Цудовні. Просто я схиляюся перед ними і перед пам'яттю об їх. Ось так. Так що ось така весна жадана. Весна жадана. Великие люди працювали. Ну, ось вспомнили їх, слава Богу. Думають, некий Василий взял и вспомнил. А я их не забываю просто. Соправдно не забывается. Несоправдно у души жить не будет и не захочет, и ты не захочешь. Як бы не навязывали и так далее. А соправдно не забываться. Дякую наставницям, наставникам нашим Тростянецької початкової школи.